Moderovati цю схему, провокаційну. Будь ласка, виробити провокацію проти простих людей, мирних, не робіть ніяких схем. Всі тримайте спокій, молитися і спокій. Ніхто не бере ніякі предмети. Захист тільки молитва і спокій. Нічого ніхто не робить, навіть якщо верно починає іти і робити щось. Мир і спокій. Мир і спокій. Мир і спокій. Я прошу, синочки, дівчата, будь ласка, зараз ми перетаємо за тут, коли які вислої мови тут покалитості, зміна, коли ми дуже перекрали, як я розуміюся, в тому. Я казав, я послухаю, я читав, перше перекрали, це є дуже. Це 2500 адміністрація Луганська. Отже, зараз захист, який зарахує повинні політати. Бесок, будь ласка, зупиніться, тут повинні люди. Я вам дуже просто, тут постійні музиканти, співаки, священники. Тут біля себе прості вирішки дівчата в гіночках України. Ми молимо співати гімн України. Не потрібно людей, простих людей не потрібно відтісняти. Зупиніться, Бесо, ми вас просто. Я нагадую, що ми всі дівчата сьогодні собі. Ці моряки, які сіляки, які прийшли сіляк, ви обіцяєте перевити, що моряки, які є всі, чи ви свіхові, підтягуються в другі перекати, що немає стрими, які не зможуть стрибати. Я все кажу, що вам надається стрибати, вертаємо, що стали, і ще маємо перевити стрибати. Світ, на правді, він сьогодні прийняв тут, про вирішення, про розглядання мирного протестування, це влада зробила злочин проти нас, простих людей. Влада зробила злочин. Бесо, ми вас просимо цей наказ не виконувати. Це неправильний наказ. Тут люди стоять за своїми майбутніми, просять про кращу долю. Простих людей немає іншої форми себе захистити. Це законно стояти тут і захищати свої права, права людини. Просимо, Бесо, не робити ніяких дій. Просимо виконувати злочинні накази. Виконання злочинного наказу відчиняє відповідальність. Відповідно до Конституції України. Ми, громадяни України, маємо право не забути про війну. Збирайтеся у будь-які хвилини. Ми маємо про те, що стоїмо на території права та свої свободи. Звертайте ще раз за кия. Звертайте на кизерну політику. Це за допомогу. І за допомогу. І на Майдан. Майдан незалежності, його призначення в тому, щоб люди могли зібратися, висловити свою думку завжди у будь-який час, чи вдень, чи вночі. Ми просимо повагою відноситися до нашого мирного протестування. Будь ласка, ви повинні виконувати цей наказ. Які присутні тут на площі. Влада належить народу України. Ви є найняті особи, які утримуються за наші податки. Ви не маєте права виходити проти народу України. Гірна акція, будь ласка. Спокій, будь ласка, спокій. Хлопці, спокій, всі тримайте спокій, я вас дуже прошу. Бесо, будь ласка, ви ж йдете проти простих людей, ви ж чуєте мій голос, будь ласка, Бесо, зупиніться, вас просять прості люди, співаки, артисти, музиканти стоять на сцені, будь ласка, не робіть цього, Бесо, не виконуйте наказ, Бесо, не виконуйте наказ, ми вас просимо, Бесо, не виконуйте наказ, будь ласка, не тисніть простих людей, ви будете завтра шкодувати про це. За тиждень ви будете вибачатися. Не робіть зараз помилки. Це проста людська помилка. Не робіть її. Ви зараз не військові. Тут немає стратегічних об'єктів. Люди без зброї стоять. Прості.
Thank you.
Mulțumim pentru zborul de batalie! Mulțumim pentru zborul de acest scop!